проти Дніпра. Мене звати Валентин. Прізвище моє Бистріченко. Я з Харкова. Дякую всім вам, що ви тут зі мною стоїте. Бо я би тут не стояв, але вас тут не було. Дякую. Так, шановні, прапори усі передаємо сюди. Передаємо сюди. Передаємо сюди. Ми стоїмо, самоборона стоїть. Ми організовано готуємося хвилин за 20. Розходимося. Але поки що стоїмо всі тут. Зараз ми заспіваємо наш найулюбленіший національний гімн України. Хай сюди не сяде в аудиторії. Будемо працювати. Будемо працювати.